Стосовно того, стосовно провінційності української мови, нас більше не бентежить. Бо ми довели, що на українські кінофільми ходять мільйони глядачів. Вони програли тоді, коли світ почав нарешті писати Київ, а не Київ. Європейської солідарності і небайдужих людей на чолі з головою Тернопільської обласної ради Віктором Овчарком. Слава Ісусу! Я хочу сказати про те, що всі території